Провісники перемоги. Найскладніше, мабуть, робота з особовим складом, працювати над їхньою навченістю. На свою роту я вважаю, що я підготував до цієї війни на відміну. Всі поставлені задачі рота виконувала на високому рівні з найменшими втратами по особовому складу. Більше половина з них стала до строю, інша половина скористала до строю. Це ворога, що можна сказати, примітивні дії, одні похожі на інші. Мінімум комунікації між собою, між підрозділами. Не розуміють, як правильно себе поводити на тих чи інших напрямках, демаскуючи ознаки, тобто мусор в позиціях, мусор біля бронетехніки. Якщо ми такими темпами далі продовжимо знищувати противника техніки, вона просто рано чи пізно закінчиться, і противник просто втратить можливість проводити наступальні дії. Піхота без броні наступ ніякому разі не піде. Хочу передати вітання моїй дівчині, моїй мамі і моєму татові. Фронтовий драйв. 24 лютого я з дружиною і малим відпочивали. І десь о 4 ранку у нас почалась війна. Я зібрав речі, відразу сів на таксі, приїхав в частину. Ну а далі почав виконувати завдання. Северинівка, Березівка, Миколаївка, Мішаєво. Ми були на Сєвєродонецьку, це була промка. З наших позицій нормально так писати настріляли. В основному вони боялися. Там були кадирівці і перша мотострілкова якась там щось там, я не пам'ятаю, бо вони там кричали вперед, але так вперед вони не пішли, в них просто не получалося. У їхніх перехватах вони не могли навіть підвести БК, тому що з наших позицій валили їх, коротше. Нормально. Українці під надійним захистом. Для трибуналу. Ми приїхали з моїм товаришем з їжею та роздавали їжу, воду людям, які виїжджали з вокзалу. І почули сигнал про те, що буде, скоріш за все, прильот. Було дуже страшно. Вона рухалась дуже швидко. А ми чули тільки сам прильот. Вона величезна, вона залишила отвір в пероні, там, де був її прильот. Напевно, як і я. Була дуже сильна паніка людей. Були люди налякані, їм було страшно. Кричали, коли побачили мертвих дітей, і чоловіки, і жінки, люди панікують, не знають, як на то реагувати. Це страх. Зі мною була аптечка, декілька моїх турнікетів, і я побігла до туди, де відбувся саме прильот. Почала дивитися, кому потрібна яка допомога. Поруч бачила відірваними двома кінцівками хлопчика, його маму. Декілька було людей, вже 200. При перевірці вони не дихали. І ми почали надавати допомогу по мірі того, що ми знали. Як може бути не військовим злочином, коли луплять по евакуації людей? До бою готові. Ми навчаємо людей, як вижити на полі бою за умов поранення. І працюємо на різних рівнях, починаючи від базового рівня і закінчуючи тренуванням бойових медиків. Почали ми працювати 23 березня як центр. Ми навчили вже більше 5000 людей за основним базовим курсом ASM, All Service Members, і декілька сотень людей ще за різними курсами більш високого рівня. Колесо – це таке мнемонічне правило, яке дозволяє запам'ятати послідовність дій на полі бою при пораненні. Ми завжди маємо знати, що кров йде на першому місці, легені – на другому і серце – на третьому. Колесо. Найбільш красномовно свідчить статистика. І ми бачимо, що в тих підрозділах, які ми навчили, втрати 200-ми набагато менше в тих непідготовлених, ненавчених підрозділах, які, на жаль, досі ще існують. Прості речі рятують життя, але, звісно ж, краще хай ці знання вам не знадобляться в реальному житті.